Так, друзья, начинаем заливать сваи. Все ямки у нас готовы. Начинаем заливку. Усі ямки почистив, які не мог я пробурити, я заливав водою і на другий день їх добурював. Також арматури на шмаляхах нарізав, в кожну ямку по 2-3 прута кидати, і плюс закладна із 4 прутами з крючками. От бачите, усі ямки глибокі. Ну, в основному 90, вийшло навіть де і до метра доходять. Дна не видно в ямках. От, бачите, всі ямки, ось де корінь. Ямку теж я поморочився, ну, зробили. Усі повністю ямки добурив. Як зробив бур, ото нож один переварив, все, по-другому, наче тут водою. А, сюди ми трошки бетон оставшися вивели. Ось так. І сюди бетон теж налили трошки. Коротше, отак. Цемент використовую 500-ку. Щебінь, отака фракція. Пісок митий. Цемент 500-ка. Поїхали. Як правильно колотити бетон, допустим, на сваї, так як у мене варіанти, або ж на фундамент, ну, тобто, що-небудь таке, що-либо таке существенне, тобто, фундаменти, сваї, стакани, опори, колони, там, всякі ригеля і так далі. Самий правильний, подобний марка М300, я сейчас сделаю. Ну, понятно, что я не железобетонный комбинат. Как на ЖБК я так не сделаю в домашних условиях. Но подобна пропорция марки М300. И как я делаю, как я заливаю все. Вот у меня сама свая выбрана. Ну, не свая, ямка выбрана для сваи. Я вкидываю туда своеобразную лейку. Вот так. І починаю заколачувати бетон. Для того, щоб заколотити хороший бетон, вам треба на цю порцію одне відро води. Одне відро води, два відра піска желательно митого, ну такий як у мене, одне відро цемента 500-го і три відра щебня. Можна 4, ну тобто 3,5, ну 3 відра. Оце у вас буде прочний, серйозний бетон марка М300. Поехали, будем заколачивать. Сначала заливаем воду. После воды заливаем сам цемент. После цемента засыпаем два песка. Два піска, хорошо. Зараз воно вимішає, що буде така, як йогурт. Ну, от така. Покажи, Вік, ближче. І тоді починаємо засипати наповнитель, тобто щебінь. Оце такий бетон на всі случаї життя. Ну це я таке, на сваї, там, на фундаменти. Я зарані щебінь приобрів, цемент. І, грубо говоря, я вже знаю, скільки мені треба на всі фундаменти, під весь ангар, скільки треба цемента. Ну я по ямкам знаю. Я заранее все купил и
закалачив. От дивіться, це, грубо говоря, готова пропорція, уже змішана пропорція для заливки фундаментів, сваї, ригелей і так далі. Желательно, звісно, додати ще фібру туди, ну, в нас фундаменти нічого додавати не будемо. І також не додаємо всякі незамерзайки, присадки, воно собороль не зіграє в землі. Це і так для фундаментів хороший бетон. От готовий. Виключаємо. І заливаємо. Потім, як я заливаю, ну, зараз я все покажу, як я роблю. Чуть-чуть мішалку, оп, підвинули. Оп, і ще чуть-чуть. Оп, і ще чуть-чуть. Хорош. Убираємо нашу лійку і получаємо от таку залиту сваю. Це перед закладною. Ставлю їх примерно, от як і буде працювати оця закладна. Вона буде працювати в ці дві сторони, ну, к примеру. Не по длині ангара, а поперек. Я їх так і ставлю. Закладна деталь. І опускаємо її по центру самої ямки. От, до кінця доганяємо, а далі чуть-чуть і починаємо топити. І виганяємо з-під неї воздух. Отак. Оце готова закладна. А тут перепровіряємо. Щоб воздух весь вийшов. Треба ще буде її притопити. Ідеально. Почти ідеально. Ось, вже почало залазити під закладну. Тобто, зараз, якщо її не опустити зараз і не прибити ниже, утром під нею буде пустота. А вона торчатиме, як три тополя на плющі. А ми її отак робимо. З неї, під нею виходить вода. Вон, опа, пішла. Знайшла собі виход. Отак. Така сама ситуація. О, бачите, факт на лицо. Утром буде торчати сама пластина. О, ти. От так от. Дорогая, іди туди. Така ж сама ситуація. Вон воздух зразу піш-піш вилітає. Отак.
Красавица-то наша. Вот так. Сейчас пройду. Вон. Отлично. Супер. Идеально. Вот, заливав поверх плітки і вже сіло. Отлично. Ну, так. І пробігаємося. И также хочу взять на образец, залью у банку с-под краски и типа как у ямки, хай тоже высыхает. И потом разрежу, подивлюсь состояние бетона самих сваев. Вот такая получилась консистенция. И потом разрежем на, буду ролик снимать, разрежу, провибрируем его, все, полагаете. И глянем состояние самих свай внутри. Тут тоже подобно получается в цилиндре, но правда земля впитує. Хотя тут глояка не дуже впитує, но все равно впитує, а железо не впитує. Ну, то есть трошки дольше буде сохнуть, тільки через верхню часть. Ну ничего, ну примерно узнаем состояние. Розріжемо болгаркою, отак, і глянемо всередині, як воно виходить. Бетон подобний марки М300, тобто хороший. Вже я подумав, мабуть, проармірую. Раді інтересу. Кладемо 4 прутка. Раз. Два. Три. У нас получается 4 на закладной и 2-3 так, як іде. Ну, то есть 6-7 прутів з арматури. Ну, а тут подивимося, тут 4 тільки. Вот так оно вышло. Арматура не падает, стоит сама по себе. То есть пластичность бетона в пределах норматива. Ну вот так. Такая мини-свайка. А ну их покажи сверху, как она. Мини-свая такая будет. Хай сохнет образец. Пишут. Ти там робиш в одиночку. Ну чого в одиночку? Жінка помагає, Вікторія. І
і Богдан, і так же само гоп-компанія. Ну, вони тут дивляться, підтримують, група підтримки, ну, тим не менше. Сьогодні утром холодно було, в обід дуже жарко. Вечером опять почало холодати. Тобто я так вечором відкриваю їм. Ну і днем теж відкривав, тому що щоб не, ну, жари, щоб там не було. А так, їм весело. Коротше, що? Грубо говоря, кінець дня, времени 17.06. Зараз соберемося, помиємо мішалку і будемо управлятися. Цілий день промутузили за цими ямками, вроді би небагато, але промутузили. Коротше, виходить всього 22 сваї, 22 фундамента, 22 закладних. Вон, зараз ми крайню залили. Ми її тільки що і пробурили, і вже ось. Це вже крайня. Ну, тут сама маленька така опора, тому що це продлення криші на навес. І зараз посчитаємо, скільки пішло цемента на весь ангар для ангара. Зараз я воно трошки постоє, потім молоточком вигоню воздух. Отак, оце крайнє. Так, скільки пішло цементу на фундаменти всього ангара? Мішки 25 кілограм, 500. Раз мішок, два мішок, три мішок, чотири мішок, п'ять, шість, сім, вісім, і оце, грубо говоря, половина дев'ятого, да? Ну, ще навіть залишилось пару мішків, я брав більше. Ну, виходить, грубо говоря, мішочок 25 кілограм, 12,5 кілограм іде на одну ямку, на одну свайку, пів мішка, одне горове відро. Ну, і ви бачили, скільки йде піска, скільки щебня, скільки всього. Оце затрати, виходить, на фундаменти весь ангар. Наскільки економія, виходить, отаких фундаментів. Воно не боїться там разницю в просадці, там плюс-мінус, десь щось вона, ця конструкція їй на це не реагує. І по затратам, що я, металічні закладні, ті, що в мене тут валялися в дворі, пособирали куски, і з цього, із транспортера, з крючками ця арматура, пруття і все. І, ну, звісно, провозилися і пару днів поки побурили. Оце затрат особо на нього нема. Затрати – це цемент 9 мішків і щебня. Я купив, по-моєму, 2 тонни і там почти, ну, чуть менше половини залишилося. Оце всі сваї. Бетон зробили марка 300, тобто хороший, повинно бути ідеально. Образець будемо контролювати, образець так само, як і фундаменти, хай стоїть на дворі пару днів. Ну, потім я зроблю ролик, розпечатаємо цю банку і подивимося. Ну, а так, все проармірував, всі закладні вкинув і отлично. Так що, друзі, затрати записую, в кінці постройки всього ангара, потім підіб'ємо усі затрати, скільки вийшло своїми руками построїти ангар для зерна. Нездоровий, маленький, 10 на 12, но тем не менее. Всім пока!